Всім привіт! Вітаю вас на каналі Висока Гребля. Зроблю вам невеличкий огляд та мій відгук про ДБЖ, який я замовив з OLX. Тому дивіться до кінця, буде цікаво. Ось так виглядає даний ДБЖ. Свічу я телефоном та фонариком, який у мене на голові. Тому ось такий буде вигляд. Що ми бачимо попереду? Вхід для зарядки. Зарядку я докупляв якби для нього. Продавець запропонував. Ось такі в неї параметри. Зверху є індикатор, коли заражається світло червоним. Коли він зарядився повністю, показує зеленим. Далі типу заряд не бере. Ну це якщо він не підключений. Так, ну обичні входи, як в цих роутерах та терміналах. Що ми далі бачимо? Кнопочка для включення. Нажали, включилось. Нажали, виключили. Тобто він постійно має ось так світити. Не знаю, для чого така ярка тут яркий індикатор, але його можна використовувати як якийсь нічник в хаті. Звісно, за таку суму, але я думаю, при такому розкладі він буде досить довго світити. Так, далі тут йде індикація. Раз, два, три, чотири, п'ять таких якби підсвіточок на батарейках. Тобто мінімальний, там нижче, середнє, вище і повний, я би так назвав. І кнопочка тест. Раз нажали, воно засвітилось. Потім через певних там 7 секунд чи 10 воно гасне. Добре, що маємо далі? Ось такий пластик. Тут якийсь скол. Не знаю, чи його розбирали, чи його збирали, що тут скол. Потім з цієї сторони все те саме. Зверху є решіточка для того, щоб була якась, мабуть, вентиляція. І так само знизу тут дві решіточки. І є тут ніжки, і знизу він закручується. Ось це ми розберемо в кінці і подивимося, що у нього всередині. Далі. Ось таке у нас. Ззаді тут два виходи для роутера і для термінала. В моєму випадку це. Ну, а вам як там потрібно? Отже, беремо вагу, кухону, як ви її називаєте. Ставимо наш ДБЖ на вагу. І що ми бачимо? 639 грам. Так, дивіться далі. Маю Powerbank Baseus. 20 Вт на 30 тисяч. Ну, ось тут пише. 30-ка. По факту він має більше 24 і там до 30. Ставимо на вагу. 648 грам. 639. Приблизно вони в одній тій самій ваговій категорії. Різниця що? Що тут є USB, Type-C і Micro-USB. Швидка зарядка на 20 Вт. 15 Вт. У мене Samsung, хто підтримує швидку зарядку, швидко заражає телефона. Хватає десь більше, десь 6 раз приблизно зарядити телефон. Так, продовжуємо. Зробимо заміри. Є у нас тут така лінійочка. На жаль, вона трошки її життя поносило по школі. Так, від 0 до 9. По ширині маємо 9 см. Я б сказав, по довжині маємо 14,7. Ну і по висоті. Кому це цікаво буде, не знаю. По висоті без ніжок десь 8,6 з ніжками 7. Ой, 6,6 і з ніжками 7,5 майже. Ось так він виглядає. Ось такі в нього заміри, така вага. Тобто кнопочка включити, вхід для зарядки і тест. Все просто, мінімалізм такий, максимальний мінімалізм. Так, тепер дивіться сюди. Що можна сказати по роботі даного ДБЖ? Тримає він приблизно 20 годин. В оголошенні писало 21, якщо не помиляюсь, навіть 21,5. А так він тримає по факту з повною зарядкою. Він до мене приїхав, він був включений. Я його поставив в використання на горище. В мене роутер на 1 ампер, термінал на 1 ампер. Тобто він бере за годину там 2 ампера. Він проробив повністю 20 годин.
що перший раз, що я потім його зняв, заражався від ось такого зарадного 6 годин, що перший раз, що другий раз, 6 годин заражався. Повністю зарадився, поставив я на горище, і він протримав десь приблизно плюс-мінус там 5 хвилин, так само, 20 годин. Тобто досить, я думаю, непогано. Хотілося, щоб він тримав сутки, але є, що є. Далі, ось такий павербанк потрібно заражати і вилазити, до прикладу, на горище, ставити, коли появилось світло, злазити, знімати. Підключаєш, відключаєш. Даний ДБЖ просто раз підключили і забулися. Ну, доки він там буде робити, доки він не вийде, не поломиться через певні там, я не знаю, чи перепад світла, чи ще щось. У мене там стоїть відсікач, який є заданий там на певний вольтаж, там мінімум там 170, максимум там 260. Якщо там йде високий перепад, він відключає. Таке раджу і вам підключати до дорогих пристроїв. Тому ось такий ДБЖшка, до прикладу, є вони на 10 тисяч, на 20, на 30 тисяч. Розраховуємо, наскільки у вас пропадає світло, і собі берете його, ставите, поставили і забулися. З павербанком треба бавитися. Але павербанк, який плюс, він протримає трішки довше. Там на пару годин він довше буде тримати. Ну і не можна заражати телефони. Хоча ось такі ДБЖшки теж, якщо замовити там, може бути з USB-виходом або з Type-C-шкою, теж буде заражати там швидка зарядка. Також є нюанс по цьому ДБЖшці. Можна взяти на 3 ампера теж там спеціальну зарядку з індикацією, але треба пошукати. Він буде заражатися швидше. З цією зарядкою він заражається за 6 годин. Якщо, до прикладу, ДБЖ сяде, і ми, ну, не так, як я його заражав без підключення, за 6 годин зарядився, а в повному використанні, коли він буде живити, можна сказати, два пристрої, я думаю, він буде заражатися набагато більше. Якщо світло там пропаде на день, і включиться він там на 3-4 години, то такий варіант буде дуже поганий для вас. Тобто десь на плюс-мінус 20 годин його вистачить, але треба, щоб у вас було в запасі більше 6 годин, щоб він зарядився нормально. На мій погляд, ну, самий такий хороший варіант брати чим побільший об'єм. Але якщо у вас на 2-3 часа пропадає світло, то на 10 тисяч вам повністю вистачить. Так, далі попробую його розібрати. Надіюся, мені вдасться нічого не поламати, бо 1700 гривень і 200 гривень ось така зарядочка. Так, ставимо на паузу, розбираємо. Так, отже, далі викрутив я ось такі довгі саморізи, чи як їх назвати, не знаю. 4 штуки, ось така кришечка, це верх, це низ. Далі, що ми тут бачимо? А що ми бачимо? Все, що тут могло влізтися, це 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9 акумуляторів, я думаю, що могло би влізтися. А скільки їх по факту, я розбирати точно їх не буду. Вони там гарно проклеєні в захисті. Будемо надіятися, що тут 9. Оскільки вони могли би мати, напишіть, будь ласка, в коментарях. І чи тут є 30 тисяч також. Це буде вже, якби, такий ваша допомога, щоб ви мені дали оприділитися, скільки ж вони мають. Плата, яка там мозга, чи ще щось, я її тут не наблюдаю. Вона, походу, тут збоку приклеєна. Може бути, але що, не може бути такого, правда, що просто без всякої плати даний ДБЖ видавав 12 вольт. 12 вольт, не знаю, скільки він там ампер максимум, десь 3, мабуть, може дати. Так. Ось тут у нас кнопочка включення, тест і зарядка. Ось сюди воно входить, там десь всередині вклеєна плата. Тому плати ми не побачимо, на жаль. Так, маю такий дешевенький мультиметр. Ставимо на 20 вольт, так він виглядає. Я думаю, це на замір. Я не сильно, ну да, тут на ампераж, якщо провірати, скільки ампер. Так, далі. Плюс-мінус.
Байдуже нам, чи не байдуже? Так, ой, ізвиняюсь. Вибачаюсь. Так, перед вами ставимо, провіраємо. Показує, що не включений, правильно. Маємо 12,44 вольта. Хто більш такий обізнаніший, напишіть, будь ласка, чи є це добре. Так, 12,44 раз, і другий маємо 12,44, тобто один той самий. Я би їх навіть підключив би тако одним на двох. У мене є роздвоювач, але то таке, то суто моя хотілка, забаганка. Так, ну такий вольтаж, більше я тут не знаю, що провірити. Хотілося би розрізати, вам показати оту плату, але, на жаль, вона там заникана. Ось все таке пропаяно. Навіщо такий великий він? Невідомо. Може для того, щоб була вентиляція? Напишіть, будь ласка, навіщо такий великий? Такий великий простір. Бачите, наскільки тут великий простір? Ось такий був огляд даного ДБЖ з Олікса. Тут погано закрутив, піджмем, то не страшно. Тому, хто додивився відео до кінця, щиро вам дякую. Також пишіть вашу думку про такі ДБЖ. Я чому його іменно придбав? Тому що хотів підтримати нашого виробника. Ну, хтось там з хлопців, мужчин, чоловіків собі таке ліпить, пробує, збирає, тестує. В нього виходить щось більш таке воно гарне, охайне. І так, щоб я не брав з якогось зразу з Китаю готовий, там якийсь модний з тими виходами. Я взяв ось такий. Ось такий з максимальним мінімалізмом. Тому пишіть свою думку в коментарях. Давайте мені поради, що я робив, що я як знімав. Може я щось неправильно говорив, виправляйте мене. Буду вам дуже вдячний. Це буде розвивати україномовний контент. Бачите, що канал у нас такий різнобарний. Трактора, мотоблоки. Малина, ожина і так далі. Тому дякую, що подивились до кінця. Обов'язково не забудьте про лайки, підписки. Підтримуйте канал донатами. Щиро дякую. Побачимося.